Доброго дня! Вітаємо всіх на сторінці Big Brother School. Сьогодні наша школа презентує онлайн-вебінар з актуальною темою «Завтра водохреща». І що ж з приводу питань води? Яку воду пити? Яка вода є якісною? Що відбувається з доступом до води в Україні і світі? Сьогодні дізнаємося ми про це від Марка Батла, координатора кластера з питань води, санітарії та гігієни Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ, який сьогодні завітав до нас. Дуже раді вас бачити, Марко. Також сьогодні нам допоможе, Марк буде говорити і вести вебінар англійською, нам допоможе з перекладом перекладачка Вікторія Вдовиченко. І з нами, як завжди, Богдана Капіца, менеджерка курсів Big Brother School. Отже, трошки кілька слів скажу про Марка, тому що в Марка є дуже великий досвід роботи саме в гуманітарній сфері. Він закінчив Кембріджський університет та університет Лавборо у Великобританії. Після того почав працювати під час Косівської кризи з 99-го року в гуманітарних операціях. Він побував в таких країнах, як Афганістан, Таджикистан, Сектор Газа, Філіппіни, Ємен, Кот-д'Івуар, Пакистан та країни Сомалійського півострова. Працюючи в Oxfam, Great Britain та Concern Worldwide, Марк керував роботою саме сектору WASH. WASH – це Water, Sanitary and Hygiene в глобальному масштабі. Тобто скорочено завжди WASH використовується саме в такому вигляді, можливо, якщо хтось не знав. І він керував цією програмою для програми Save the Children 6 років, з 10 по 16 роки. Крім всього іншого, Марк є автором книги «Поза холодом. Аварійне водопостачання та санітарія в холодному регіоні» і нагороджений медаллю Еболи британського уряду за участь у створенні центру лікування Еболи в С'єра-Леоні в 2014 році. Дякуємо Марку, що сьогодні погодився розповісти нам про воду, і можемо поставити будь-які наші питання. Дякуємо всім, хто реєструвався і писав питання ваші онлайн. Нагадуємо, що всі зареєстровані або хто ще дореєструється, вийшла вашу електронну адресу, отримає від Марка невеличкий інформаційний бонус. І ми можемо розпочинати. So, Mark, let's start. A word to you. Sure, thanks for the introduction, Nastya. Дуже дякую за ваше представлення, Анастасія. It's a big introduction, but basically I'm a water engineer and a kind of hygiene specialist. Надзвичайно велика презентація моя була, вступ, але в першу чергу це стосується того, що я є інженером з питань водопостачання і, звісно ж, питань гігієни. And I've been working in Ukraine now for 4 years, so I started to understand some of the things that are happening, and I hope to share these thoughts with you today. Я працюю в Україні вже 4 роки, і, звісно, багато чому вже розбираюся і розумію, і мені буде приємно з вами поділитися цими надбаннями і рефлексіями. But I really hope if anyone has a question, just ask straight away, and we'll try to Якщо у вас answer you. будуть запитання одразу по ходу моєї розмови, будь ласка, задавайте їх, точніше, ставте їх в коментарях до цього відео, яке ви бачите. So, let's start talking about water and why is water important? Давайте розпочнемо з того, що поговоримо про воду і взагалі про важливість води. The first thing is so many people don't have it. Almost 800 million people in the world don't have В першу proper water. чергу ми говоримо про те, що надзвичайно велика кількість людей не має чистої води, близько 800 мільйонів людей в світі. And so many people don't have a proper toilet. І можемо говорити, що така ж величезна кількість людей не має навіть доступу до належних умов того, щоб сходити в туалет. And we'll discuss why that's important in a minute. І за хвильку ми будемо говорити про те, чому цей чинник є надзвичайно важливим. Many schools also don't have clean water. It's like nearly a third. А більше того, майже третина школ також не
мають чистої води. Meanwhile, every single minute a newborn baby dies because of this problem. Можемо сказати, що щохвилини новонароджена дитина помирає від проблем, пов'язаних із водою. Every 2 minutes, a child under 5 dies because of this problem through diarrhea. Кожних 2 хвилини помирає одна з дітей до 5 років через те, що у неї діарея, і, звісно, через те, що немає доступу до чистої води. So maybe let's first of all think about the different diseases and health issues that can affect us. Давайте поговоримо зараз про те, яким чином це пов'язано із хворобами, що оточують нас, і яким чином вода є чинником, який передає це. So there are several categories, and the first category is a simple waterborne disease. Є велика кількість категорій, але в першу чергу це категорії пов'язані із хворобами, що передаються через воду. These are generally the diseases that just give us diarrhea. They make us sick. В першу чергу це хвороби, які нам більше відомі як ті, які спричиняють у нас діарею, і ми почуваємося хворобливими, в хворобливому стані. And this is really what's affecting all those kids in the world. В першу чергу це стосується діток, які найбільше страждають від цих хвороб і від цих станів. So I love this fancy diagram. It's taken from a WaterAid website, which is a UK charity. Мені надзвичайно подобається ось ця наглядна діаграма, яку я взяв із одного з британських сайтів UK Charity Organization, right? Kind of non-governmental organization. Це одна із благодійних організацій, неурядових організацій. And they work all over the world. І ця організація працює по всьому світу. But in basic terms, we can see how all of the bad things and all of the pathogens are going from people's shit on the left-hand side. Ми можемо побачити in the end, getting to the people on the right. Дуже простій формі, як ось рештки органічні рештки, які залишаються від людей у формі фекаліїв, передаються надалі до інших людей. So firstly, these bugs travel up and along this pathway through the water, which people can В першу drink. чергу ось ці мікроби або мікроорганізми передаються через воду, як ви бачите, через рідини. But we can see that when somebody builds a proper water system, they get stopped, and that's what's happening here. Але ви бачите також, що на слайді з'являється інформація про водогінне постачання, да? Тобто це система, коли ось ці мікроорганізми перестають надходити далі в воді через те, що вони блокуються системою водопостачання. So likewise, this pathway which goes through the fingers or through your hands gets blocked if we wash them. Другий шлях, який ми бачимо тут, це який передається через руки, також має запобіжник. Як ви бачите, це мило, тобто це миючі засоби, які ми робимо, коли просто миємо руки. Then this fourth pathway where flies can spread the disease is also broken if we construct proper toilets. Третій шлях, яким передаються ось ці хвороби через мікроорганізми, вони пов'язані із москітами в тому числі, але блокуються, якщо належна система водопостачання, належна система туалетного забезпечення є встановленою. And then finally, this last pathway, which is talking about fields, it really means the whole environment. І ось цей четвертий шлях, який представлений на діаграмі, він показує те, що хвороби, які можуть передаватися із крупами або зерновими, вони також можуть блокуватися через якісну систему туалетного постачання і туалетного оснащення. So I think you maybe already said that if we build toilets, we break that pathway. So. І ми вже напевно сказали, і ви можете це побачити на слайді, що якщо ми встановлюємо належне обладнання і встановлюємо туалети,
ми можемо запобігти 2 із 4 представлених шляхи розповсюдження ось цих бактерій. But this is the most obvious pathway, and this is what we think of, and this is what we understand very well. І це дуже абсолютно просто, і це те, що можемо наглядно зараз побачити і в першу чергу зрозуміти для себе, яким чином це передається. So let's move on to another option. We have a category of disease which we call water-washed diseases. Є наступна категорія, до якої я пропоную перейти. Це категорія хвороб, які передаються через руки, як ви бачите на слайді. And this is where it becomes important to have a lot of water to clean your house, to clean your hands. І надзвичайно важливим чинником стає тут фактор наявності і доступу до великої кількості води для того, щоб не тільки мити руки, але ще й займатися водопостачанням. And as long as you have soap and detergent, you can clean your environment and it will help people to stay healthy. В першу чергу це пов'язано з тим, що вам повинно використовувати мило, тож інші детергенти, тобто миючі засоби, які допоможуть вам уникнути ось цих хвороботворчих бактерій. So a disease like scabies is very obvious in this respect. Такі хвороби, як короста або щесотка, як ми її більше знаємо, і інші, які представлені на слайді, можливо зупинити саме таким шляхом. But other things such as Ebola or influenza or even what we're facing now, the COVID-19, they all also are affected by які this. сюди належать, це, звісно, як ви бачите, це Ебола, це вірус грипу, і, звісно, про те, що ми говоримо наразі, це COVID-19. So for me, Ebola, I spent some time in 2014 in Sierra Leone working on this problem. З питання подолання вірусу Еболи я безпосередньо працював в С'єрра Леоне у 2014 році. And we opened a treatment center for the disease to try and help stop the spread of the disease. Ми навіть відкрили спеціальне реабілітаційне або центр допомоги для тих людей, які страждали через цю хворобу, для того, щоб їм допомогти. So we were wearing all of the gear, dressed up like a spaceman. І певним чином наш одяг і наш вигляд – це як вигляд із якогось космічного корабля чи прибульця, тому що ми мали убезпечувати себе. But when your chance of survival is only 50%, I can tell you that it really makes you concentrate on the facts. А в першу чергу це пов'язано з тим, задумайтеся, якщо у вас є шанс до виживання 50/50, то, звісно, ви берете до уваги такі деталі. So now we worry about COVID-19. Звісно, зараз ми усі переживаємо через коронавірус. And the question is, does hand washing really work, or are we wasting our time? І в першу чергу постає питання, чи дійсно ось це миття рук допомагає, чи ми просто втрачаємо час. I have to admit, I also wonder to myself when I'm washing my hands every time I enter the house. Я таке саме собі задаю питання, коли переходжу поріг свого дому і мию руки з милом. But I will share a couple of links with you that help make the case that we should continue with the hand washing. Але я поділюся з вами декількома лінками і повідомленнями. Якщо підсумовувати, то так, нам потрібно буде продовжувати мити руки і надалі. And in basic terms, it seems the coronavirus is coated with a small covering, a kind of mucus layer. Якщо взяти дуже коротко і, в принципі, без деталей, то коронавірус – це вірус, який покритий оболонкою. It's relatively easy to remove that layer, and once you remove that layer, even with soap and water, the virus cannot survive in the environment. І якщо ми прибираємо ось цю захисну оболонку, яку можна прибирати через мило або інші дезінфікуючі засоби, то вірус не є уже загрозливим для нас. So personally, I'll continue to wash my hands like crazy Тому at the особисто moment. я буду продовжувати мити руки з милом. Let's move on to another water-related disease, malaria.
Ми перейдемо до іншої групи хвороб, які пов'язані або можуть передаватися водою. Це така хвороба, як малярія. I think we have to just thank the people who created our road drainage system and drained our environment to cut out all of these places where mosquitoes can breed. Я думаю, що в даному випадку ми маємо подякувати тим, хто зробив систему зрошень полів, які, в принципі, пов'язані з тим із розповсюдженням ось москітів, які передають вірус малярії. These small improvements in our environment have eliminated breeding areas for mosquitoes in all of our cities. Ця система іригації чи зрошень, вона допомогла нам подолати в деяких із регіонів виклик, пов'язаний із москітними комарами, які передають ось цю вірус малярії. Let's move on to some more modern problems, and perhaps this is where we start to think about a modern country like Ukraine. Давайте перейдемо до ще деяких сучасних, назвемо їх так, проблем, і в даному випадку ми точно будемо говорити про Україну. Here is the same as the UK or the USA. There is a highly industrialized environment. Так само, як і в Великій Британії чи в Сполучених Штатах і Україні, ми говоримо про те, що території є високоіндустріалізованими, тобто зайнятими під сільське господарство. So in the last 50 years, we started to worry about different chemicals and not just the simple pathogens. В даному випадку ми говоримо, що за останні 50 років ми говоримо не тільки про патогенні якісь віруси, але ще й про великі хімічні сполуки, які мають вплив на наше здоров'я. So chemicals like nitrates are present in some of the fertilizers which we use on the fields. Такі хімічні сполуки, як нітрати, більше нам відомі, тому що вони передаються через ті речовини, які додаються до сільськогосподарських угідь. Arsenic can be present in some of the deep boreholes. Навіть миш'як, ми будемо говорити про цю хімічну сполуку, яка також присутня в деяких із хімічних сполуках, які застосовуються в сільському господарстві. And both of those two can cause some cancers. Обидва із цих можуть провокувати такі хвороби, як рак. If we think about modern water treatment, we then have to consider, unfortunately, a more complicated situation. Якщо ми говоримо про те, яким чином відбувається водогінне постачання, ми будемо говорити про ось ці побічні продукти дезінфекції, які застосовуються для очистки води. For example, the water in the river can contain some fertilizers which we've been putting on the fields. Для прикладу, ми говоримо про те, що сучасні ріки мають велику кількість компонентів ось цих фертилізаторів, які використовуються в сільському господарстві. The fertilizer then encourages the growth of algae in the water that's in the river. Ось ці фертилізатори, які знаходяться в сучасних ріках, вони провокують хімічні сполуки розвиватися в самій річці. And then to remove the algae, we suddenly find that the water company is needing to use a larger amount of chlorine than normal. І для того, щоб уникнути постачання цього в річку, індустріалізовані або сільськогосподарські компанії, які займаються в тому числі очисткою водою, вони виробляють більшу кількість хлоридів. But one of the byproducts can be the production of these chemicals which are called trihalomethanes or trichloromethanes. І один із побічних продуктів дезінфекції, які можуть використовувати очищувальні компанії для очистки води, це ось ці тригометани. So this is a really modern problem, but it's something every country is facing, including Ukraine.
Це надзвичайно сучасний виклик, який стикається не тільки Україна, а й багато країн у світі. And I should have mentioned that unfortunately these trihalomethanes can cause also cancer. І, на жаль, мені потрібно на цьому звернути нашу увагу, що тригалометани, вони також можуть спричиняти ракові захворювання. And then lastly, there are lots of heavy metals which can be released as pollution incidents. І нарешті про те, що потрібно говорити в контексті забруднення води, це важкі метали, які там можуть знаходитись. I'm sure we don't know the effect of all of those chemicals on our bodies. Ми точно не знаємо усі причини або наслідки, які будуть спричинені ось цими сучасними хімічними елементами на наше здоров'я. Марк, можна But I do know that they... Mark, Is there a can I question? ask some questions? Да, Марк, я хотіла запитати, вибачте, що перебила трохи. I'm sorry to interrupt you. I would like to ask. Коли очищується вода, оці всі хімічні елементи, вони кудись діваються, зникають? When we are cleaning or we are making the water treatment, whether these chemical products that they are being used for cleaning the water are being disappearing somehow? Or how does it happen? The water treatment process is very thorough, and even the processes which were used 50 or 60 or 70 years ago were excellent at removing most of the pollutants from the water. Система водоочистки і методи, якими відбувається очистка води, вони були надзвичайно ефективними навіть 50, 60 чи 70 років тому. So, for example, there is the use of a very fine filter made of sand. У вас sand. є такий гарний фільтр, який набирається пісок для очистки води. And finally, chlorine is always added. Chlorine is always added so that it will get rid of any bacteria or pathogens. Хлорид або хлор, як ми його правильно знаємо, це той, що зупиняє і знешкоджує будь-які бактерії, які можуть проникати надалі в воду. But getting rid of the chemicals is more difficult. Але ось позбавитися ось цих хімічних сполук – це надзвичайно набагато важчий, точніше, процес. That's where we need to think about complicated filters like a reverse osmosis filter І or a тут carbon потрібно в filter. даному випадку говорити не якісь прості системи очищення чи фільтри, а саме про складні і складені системи очищення і фільтри, які складаються з декількох компонентів. I'll talk about them in a second, actually. Якщо можна, я якраз про це збираюся говорити буквально наступну хвилину. Thank you. Thank you. Okay. So, well, let's talk about the different water sources for somewhere like Ukraine. I mean, firstly, we've got the rivers. В першу чергу, давайте поговоримо про джерела надходження води, в тому числі і в Україні. Ось перша компонент або перше джерело надходження води – це наші ріки. But of course, the rivers such as the Desna or the Dnipro, or Такі even річки, як the Дніпро, чи Siversky Десна, Donets, чи Сіверський Донець, they flow for many hundreds of miles. вони мають протяжність більше, ніж сотні тисяч миль. You have industrial cities on all of the banks. Ви маєте індустріалізовані міста по обидві сторони з цих річок. So we have to test the quality of that water, and such Ми маємо testing does exist тестувати in весь Ukraine. час рівень або якість води в Україні, і така система тестувань, перевірки води існує в Україні. One alternative is these very deep boreholes. Одна із альтернатив – це ось ці надзвичайно глибокі скважини. So in principle, the water from these deep wells is supposed to be fantastic.
По ідеї, і вода, яка добута ось таким чином, тобто з цих глибоких скважин, вона має бути ідеальною. You don't get any bacteria living under the ground like that. Там немає жодних бактерій, які живуть аж так глибоко під землею. There's no oxygen for them. Немає дуже просто, тому що немає кисню для них, для їх розмноження. But unfortunately, then we Але, на face жаль, different problems. у нас є інший спектр проблем при цьому. So, for example, the water might be salty or it might contain iron. Для прикладу, вода може бути солоноватою або ж мати в своєму складі якийсь із металів. It could contain arsenic, so we should test it. І може навіть мати в своєму складі миш'як, і нам потрібно робити такі заміри. So this is a problem also raised around things like the buvette. І тому дуже схоже постає проблема, коли ми говоримо про систему бюветів. But in my experience in Ukraine, some of the buvettes have a deep borehole. З мого досвіду перебування в Україні, деякі із бюветів, вони орієнтовані на те, що вони стоять на глибоких скважинах. But some of the public taps in the parks in Kiev, I believe, are just connected to the pipe water system. Але я думаю також, що в громадських парках ось ця система подачі питної води, яка присутня і доступна в громадських місцях, на мій погляд, вона приєднана не до скважин, а якраз до системи водопостачання, загальної системи водопостачання. So I don't think that water is very different from your own house. І тому я думаю, що ця вода ніяким чином не відрізняється від води, яка постачається у ваш будинок. So let's talk about then the small wells in the villages. This water can be fantastic as well. Говоримо про пункт 3, про колодязі, які мають селища і маленькі села, і знову ж таки припущення, що вода має бути просто фантастичною тут. You know, when you get used to your own well, you don't like any other water in the world. Ви знаєте, існує абсолютно нормальний спосіб, коли ви звикаєте до води свого колодязя, ви не хочете використовувати будь-яку іншу воду. But is it safe? Але чи це безпечно? The answer is it can be safe, but it depends. The well should be constructed in a very good way. Вона може бути, звісно, безпечною, але при цьому колодязь має мати певні вимоги і сконструйований бути таким чином, щоб вода постачалася звідти безпечним чином. Shouldn't be possible for rainwater to go down the edge of the well and enter. Тобто, я маю на увазі, що не має дощова вода ніяким чином проникати до джерел надходження води в колодязі. And let's just imagine you're using a bucket which is sitting on the ground next to the well, and then you put it inside the well to take some water. You're polluting your own water. Can you imagine? Taking a bucket, which is a container, which might be sitting next to the well, and some people might keep it there. And if you just take it and throw it down the well on some rope to take some water, you're going to pollute your own well. Давайте уявімо собі ситуацію, коли ви використовуєте якийсь із пакетів або навіть, можливо, папір, і хтось може закинути його до вас в колодязь, або ви навіть хтось із ваших із сімейства, і таким чином ви забруднюєте свіже колодязь. Okay, how about these water kiosks which we find in shops? Як щодо ось цих кіосків з продажу питної води, яку ми можемо знайти в більших магазинах? I would expect that water to be pretty good. Я очікую, що ця вода має бути доволі гарної якості. A good private sector supplier would have their own borehole. В ідеалі, тобто приватний постачальник цієї води, який бутилює її і доставляє, він має мати персональні або приватні скважини для цього. And they would also purify that water, normally using вони a би reverse мали, osmosis system. звісно, її очищувати, тобто використовувати власні системи очистки при цьому.
So that system is the best and the water should be perfect. А ця система здається ідеальною, і відповідно й вода може виглядати таким же чином. And I believe that if you are not sure, you should be able to ask in the shop who has tested that water the last time. І якщо ви не впевнені в постачальниках цієї води, ви маєте право запитати в кіосках щодо системи тестувань якості цієї питної води. Because there is some compulsory monitoring of that quality. Тому що існує система нагляду, яка проводиться при тому, щоб робити забір цієї води. Bottled water then is almost the same as this water in the water kiosks. Що стосується води в бутилках чи бутильованої води, принцип або ідея і теорія така ж схожа, як і води, яка продається в кіосках. The quality of the water should be the same. It should be perfect. А якість цієї води має бути просто надзвичайно високою. Okay, what about the water in the tap then? Can we drink it? А що ж ми скажемо про воду з-під крану? Чи ми дійсно можемо її вживати? Well, in Ukraine, as I've said, you have really good water treatment systems, and they do a good job of removing the pollutants. В Україні, в свою чергу, хочу сказати, що надзвичайно гарна система водогінного постачання і дійсно проводяться гарні роботи по її очистці. However, unfortunately, a pipe can get broken, and it can be. Але, на жаль, може статися ситуація, коли труба, через яку постачається вода, може мати протік, і, відповідно, таким чином це вплине на якість води. Maybe under the ground, it's also sitting next to a sewage pipe, which is also broken. Можливо, буде також біля іншої мережі води, і таким чином станеться зараження біля тої труби, де стався протік. So you can see, unfortunately, how easy it is for those to mix and for you to just get a tiny pollution. І ви бачите, наскільки легко стане доступ до заражень у такій ситуації, а вам, як наслідок, доступ до ось такої якості води. If we also think about Ukraine, there are supposed to be methods for monitoring all of the pollution incidents. There's an authority which looks at groundwater resources and water resources. Звісно, якщо ми говоримо в контексті України, є спеціальні інституції, які займаються контролем якості води, а також і контролем water monitoring institutions and just a sort of groundwater and water resources. І також інституції, які займаються ґрунтовими водами і якістю ґрунтових вод. And I believe there should be some communication between different oblasts when something happens. Звісно, є система комунікації, урядової чи обласної комунікації, якщо стаються якісь аварії. But I'm not sure that it always happens. Sometimes Але я there не is впевнений, inefficiency. що весь час відбувається така комунікація ефективним чином. Мені здається, що є нюанси в цьому. And people that make pollution usually try to deny it. І, звісно, коли відбувається ситуація з забрудненням, дуже багато хто хоче уникнути розголошення такої інформації. Okay, well, I guess we're kind of near the end, and Ну що, everybody. побачимо, що ми майже наближаємося до фіналу презентації. I wanted to recap on a few questions that came, I think, from people before we started the presentation. Я хочу певним чином підсумувати свою презентацію відповіді на декілька запитань, які отримав до нашого онлайн-стріму. There was someone called Sophia who wanted to learn about water quality, and I hope we've talked about it. Було запитання від Софії про те, яким чином ми можемо досліджувати якість води, і я сподіваюся, я відповів на це запитання. And someone called Nadia wanted to ask about the buvettes, so I think we talked about it. І Надя задавала запитання, що стосується бюветів. Я думаю, що ми також проговорили цей аспект. But let's talk about just these then remaining points.
Давайте також підсумуємо і пройдемося по тих пунктах, які у нас ще залишаються. I think someone asked if there is really data available on water quality which you can find yourself. Мені здається, хтось запитав, чи є доступ у нас до даних, що стосується якості води. And I understand that if we look at the водоканals themselves, actually, when you go on their websites, they do publish the quality of the water. І, звісно, якщо в даному випадку ми звернемося до офіційних органів, якими є водоканали, для прикладу, ви переходите на їхній вебсайт і ви можете знайти інформацію щодо якості води там. So we can supply a link for the Kiev Vodokanal website and let's say for Donetsk, Вода Донбаса, for example. А для Києва ми можемо передати вам лінк, посилання на веб-сторінку Київводоканалу, або якщо це стосується Донбасу, то можемо передати посилання на компанію Вода Донбасу. But the main problem then is that the authorities are only really obliged to test the water at the exit of the water treatment facilities themselves. Але одна із проблем, яка все ж залишається, те, що урядові інституції зобов'язані тестувати воду при виході її із трубопроводу, водопроводу, точніше. There's no agency which is legally asked to test the water at the household level. Але при цьому немає жодної інституції, яка би мала в своєму мандаті тестування води, яка заходить до вас у будинки. So maybe it's a small omission in the legislation which we should try and think about. Можливо, це ось ця прогалина в законі і в законодавстві, а це те, на чому ми маємо сфокусуватися. If we think about what's happening in the home then, a lot of people would like to treat the water in your house. Звісно, якщо ми стосуватимемося і фокусуватимемо нашу увагу на воді, яка потрапляє в наш будинок, то дуже багато людей хоче нею скористатися. So one thing is we could boil the water. І при цьому для її очистки ми використовуємо такий метод, як кип'ятіння води. Just remember that boiling the water kills pathogens, but it's not going to remove any chemicals in the water. Просто пам'ятайте, що при цьому процесі дійсно вбиваються усі патогенні бактерії, але ніяким чином не забираються звідти хімічні сполуки. So what you really need to ask yourself is the водоканал in your area, is it functioning properly? В першу чергу задайте собі запитання, чи водоканал в вашому місті чи регіоні дійсно якісно працює? Our lives are in their hands. Або ж десь існує там собі, окремо. Again, with the carbon filters and the jug filters, these can remove some things from the water, but not everything. Говоримо про наступну систему фільтрації. Це так звані карбонні чи вуглецеві фільтри і фільтри-глечики. Звісно, вони забирають велику кількість бактерій і речовин, але не всі. So maybe the bacteria will be removed, but you could still find some chemicals going through, and you might drink it. Для прикладу, можливо, і дійсно усі бактерії будуть прибрані, але при цьому хімічні сполуки можуть залишатися в воді. If you really want to have perfect water in your home, really the only solution is a reverse osmosis machine. Can you explain what is this one? Yeah, I will continue translating. Yeah, I can explain what it is. It's an extremely fine filter where the holes are effectively so small, the holes are at kind of molecule level. Якщо говорити про дійсно якісний і належний спосіб фільтрації води, то, звісно, використовуєте так звані молекулярні фільтри або фільтри зворотнього циклу. Можливо, я можу пояснити коротко. I can explain in short, maybe even in Ukrainian for our audience.
Так, лише Що? для аудиторії, бо це те, що знаходиться вдома, коли є такий краник невеликий і стоїть величезна бочка води і кілька фільтрів, і там їх може бути 3-4. У нас якраз теж були питання, і були люди, які писали, що вони користуються саме таким типом фільтрів. Тобто це те, що ви можете бачити, коли є маленький краник вдома Mark, поруч з Anastasia великим. was telling that there were questions related to the reverse osmosis system and that some of our audience representatives are using this kind of filters. So they were asking about the quality of such kind of water treatment. Okay, in basic terms, the water should be perfect because a reverse osmosis system removes everything which is not water. А в ідеалі такий метод або система очистки води має бути просто неймовірною, тому що вона очищає практично все. Some people even don't like the water because it doesn't have a taste anymore. Але при цьому дехто може скаржитися на те, що немає смаку в воді. Some people believe you should put a few minerals back in the water afterwards. А дехто навіть вважає, що треба додати декілька мінеральних речовин до цієї води, тому що така система очистки вбиває практично все. But I must insist that what you have to do is you must do your maintenance on your filter. Але в першу чергу на тому, що я наполягаю, це подивіться, яким чином до вас заведене водогінне постачання. So you can't just leave your filter there forever. You have to change it from time to time. Тому що це буде впливати і на ваші фільтри, які потрібно час від часу чистити. Вони не можуть таким чином весь час і постійно залишатися там, без змін. I think my conclusions about the water in Ukraine are that the tests which I have seen have shown that the water has been relatively good quality with few problems. Що я можу підсумувати? Те, що я побачив у звітах, якість води, яка є в Україні, згідно з тестувань, що нам вдалося побачити, є відносно нормальною. So some of the non-governmental organizations that I work with have conducted their own testing. Деякі неурядові організації, з якими я співпрацював, провели незалежні оцінювання якості води при цьому. And in fact, the water seemed pretty good. І навіть вони підтверджували, що вода має більш-менш задовільні показники. And we tested the water even in the house. При цьому ми тестували навіть воду, яка заводиться в будинок. But the trouble is we noticed a difference from day to day. Але проблема полягає в тому, що різниця таких замірів надзвичайно різниця між собою з дня на день. So again, I think, it's up to each person what do you feel happy with. Надзвичайно залежить від того, хто і яким чином відповідає за ось цю якість води, і ви особисто. But I do encourage you to contact your водоканал and insist that they have to do their job properly. Але при цьому я дуже that. наполягаю, щоб ви контактували з вашим місцевим водоканалом для того, щоб вони продовжували належним чином робити свою роботу. Water is life, as they say. Вода – це життя, так і говорять. I wondered if there are any more questions. Анастасія, скажіть, будь ласка, чи є у нас іще запитання? Дякую, Марк. Thank you so much, Mark. Yes, we do. Запитання англійською. How safe is the tap water from Donbas, GCA for drinking? Яким чином, я перекладу, I will translate, sorry. Наскільки є надійною і чистою вода з Донбасі з контрольованих урядом територій? Is there a difference in quality of water from, say, Severodonetsk, Lugansk region and cities Чи in є Donetsk? різниця між якістю води, яка, для прикладу, є в місті Сєвєродонецьк і з іншого боку у місті Донецьк? In Donetsk region. Yeah. Донецька область, перепрошую. You often hear among local residents. Ви дуже часто чуєте серед місцевого населення
that the water in Luhansk region is of better quality. Що вода в Луганській області є кращою за своєю якістю. But is there evidence that this is true? Але чи є при цьому дані, що така інформація є правдивою? Thank you. Дякую. Okay. Well, let's talk about the east in that case. If we talk about Luhansk поговоримо city. про схід України, і в даному випадку будемо говорити Lugansk City or Lugansk Region? Let's talk about Luhansk city. Давайте поговоримо про місто Луганське. Luhansk city generally takes water historically from boreholes. Місто Луганськ і водопостачання міста Луганськ пов'язано із скважинами, або забір води відбувається через систему скважин. And I guess that may make people feel that their water has historically been better. І, можливо, це і є причиною тому, чому лугівчани думають, що якість їхньої води краща або вища, ніж у порівнянні з іншими регіонами. If you compare with Donetsk, Для прикладу, якщо ми порівняємо із Донецьком, the whole region is supplied by a very, very large water system. Вся система водопостачання надходить і пов'язана з великої кількості. Sorry, Mark, can I just ask you one thing? The system of Donetsk region or Donbass itself, because these are totally different things for our audience. Let's just talk about Donetsk region. Yeah. Тобто ми зараз говоримо про Донецьк і Донецький регіон сам по собі. I understood recently that the channel which brings the water from the river is itself a perfect place for algae to grow. Я нещодавно зрозумів, що місце, з якого відбувається забір води, так званий канал, ось через який потім зробиться забор води для водопостачання в тому регіоні, він має велику кількість бактерій, algae. And the measured amount of algae in the last 5 years has increased every year. І такі показники зростають і зросли протягом останніх років. No one knows what's the real reason for that. Чесно кажучи, ніхто не знає причину зростання такої кількості. It could be the use of fertilizers in the Можливо, ці сполуки потрапили через використання в сільському господарстві фертилізаторів. Можливо. But also the amount of algae increasing corresponds to an increase in water temperature. Але, можливо, це пов'язано з тим, що така кількість сполук іще й притягує за собою причину підвищення температури самої води в каналах. So some people are blaming the mild winters which we had. Тому дехто говорить, що через видобуток корисних копалин, які відбуваються через здійснення шахтарями своєї роботи, відбувається забруднення води. So this is what means it's more difficult to treat the water in the Donetsk Oblast than it is in Саме Luhansk тому я Oblast. хочу підсумувати, що контролювати систему якості води в Донецькій області набагато важче, ніж у порівнянні з Луганською областю. At least it's one of the reasons. Принаймні, це одна із причин. Thank you so much, Mark. Дуже дякую вам. Дякуємо всім. Насправді я бачу, що люди ще пишуть і приватні повідомлення. Якщо у вас залишилися питання, будь ласка, пишіть нам, пишіть в коментарях до відео, і ми їх передамо Марку і попросимо дати якийсь короткий зворотній зв'язок, якщо буде така необхідність, тому залишайте ваші Mark, if питання. there are going to be some questions, so Anastasia is asking to leave it as to leave them actually as comments under the videos so that they will be later transmitted to you.
Okay, I can try and respond to those. Я спробую навіть відповісти на них. Дякую дуже, Марко. Дякую всім, хто Thank you, дивився нас сьогодні. Дякуємо за інтерес до теми води напередодні водохрещі. І ми зустрінемося з вами під час наступних вебінарів. Дякую Вікторії за прекрасний переклад і чудовий голос, який супроводжував наш вебінар сьогодні. Дякуємо всім, хто долучився. Приєднуйтесь до наших наступних вебінарів, а також не забувайте про онлайн-курси, які ми пропонуємо. Один з них є курс з медицини, на якому ви більше можете дізнатися про ваше здоров'я. Також всього найкращого всім. І до зустрічі на наступних вебінарах чи онлайн-курсах. Дякую, Марк. Thank you so much. It was extremely actual and interesting for us. Thanks. Thanks for having me.